Я вам скажу так, емоції трошки придушив, тому що тільки виходиш і перше слово «вау», «вау», це бомба, все. А потім вже, коли «вау» проходить, починаєш вникати в деталі і розумієш, особливо тренери, гравці, вони розуміють, для роботи це як автобус. І автобус, класний автобус, це набагато краще, ніж поїзд. Чому? Тому що по закінченню гри хочеться зразу додому. І коли такий автобус, ти реально тільки виходиш з залу, заносиш сумки, кидаєш, і ти вже вдома. Він стає твоїм рідним домом, ти сотні тисяч кілометрів в ньому, як кажуть російським словом, колісиш по світу, і ти подорожуєш вдома. Ну, він настільки класний. Було класних от брендів в Україні, було парочку таких, що було красивих. Ну, такого, що краще всіх? Прометей! Я дуже вражений, і я щасливий від того, що от нам для команди це реально це комфорт, це відпочинок, це кайф, це можливість, ще один великий плюс для результату, в роботі для результату. Я ще не можу відволіктися, бо ще очі бігають, ще шукають, там нюанси класні, там. Воно настільки все комфортно, я на своє місце сів, я вже вдома.